Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу UA Тернопіль, у студії Анастасія Чечко. І спочатку коротко про головні події дня. Суд щодо визнання нечинним рішення про підвищення тарифів за проїзд у громадському транспорті Тернополя відбудеться 31 січня. Таке рішення прийняли сьогодні на підготовчому засіданні. Я вважаю, що всі ці три рішення є незаконними і тарифи повинні бути відновлені в тій редакції, які діяли до 30 жовтня 2018 року. В обласну дитячу лікарню передали обладнання для діагностики слуху вартістю 315 тисяч гривень. Завдяки цьому апарату ми маємо можливість дообстежити і обґрунтувати патологію середнього вуха у дітей. Українська збірна, у складі якої тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний, фінішувала сьомою в естафеті на 7,5 кілометрів у німецькому Рупольдингу. Суд у справі Ростислава Небельського проти виконавчого комітету Тернопільської міської ради про визнання нечинним рішення про підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті відбудеться 31 січня о 14-й годині. Таке рішення суддя Надія Дерех прийняла сьогодні на підготовчому засіданні у Тернопільському окружному адміністративному суді. Представники третьої особи сторони відповідача управління транспорту і зв'язку Тернопільської міської ради на суд не з'явилися. Через канцелярію суду подали клопотання проводити засідання без них, каже суддя Надія Дерех. Третя особа без самостійних маршрутів предмета спору на сторону відповідача управління транспорту, комунікації та зв'язку Тернопільської міської ради судове засідання не прибула. Через канцелярію суду надійшла заява слідуючого змісту. Прошу розгляд справи за номером 500/233/18 за позовом Небельського до виконавчого комітету Тернопільської міської ради проводити без нашої участі. Про прийняте вами рішення по даній своїй справі прошу повідомити письмово. Яка думка сторони позивача щодо провадження справи за відсутності даної третьої особи у зв'язку з такою заявою? Що я вважаю за доцільне, оскільки дана особа досі не проявила інтересу відвідувати ці судові засідання? То що за доцільне? За доцільне слухати справу за їхню відсутності. Представник відповідача у вас? Не заперечуєте? Не заперечуєте. Суд вважає за необхідне провести підготовче судове засідання за відсутності третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору управління транспорту, комунікації та зв'язку Тернопільської міської ради. Сьогодні було підготовче засідання. Ми сьогодні заслуховували сторону відповідача, яка подавала додаткові документи для оправдання своєї позиції по тарифах. Що ж було? Це судове засідання по встановленню незаконності тарифів. Я є позивачем і вважаю, що тарифи, які на даний час існують в місті Тернополі, є незаконними. Міська рада виконавчий комітет міської ради декілька разів змінював, вносив зміни до рішення. Відповідним чином вже на даний час є три рішення виконавчого комітету, які певним чином одне одного скасовують, потім відновлюють, потім вносять зміни. Я вважаю, що всі ці три рішення є незаконними і тарифи повинні бути відновлені в тій редакції, які діяли до 30 жовтня 2018 року. Представник відповідача Віталій Гірняк давати коментарі відмовився. Зазначу, торік у Тернополі 5 разів змінювали ціни за проїзд у громадському транспорті. Від 3 до 8 гривень у тролейбусах, від 4 до 9 гривень у маршрутках. Коли почав діяти диференційований проїзд у громадському транспорті, у тролейбусах їх підняли через заборгованість у 20 мільйонів комунального підприємства «Тернопіль Електротранс», повідомив директор Андрій Мастюх. У маршрутках запропонували збільшити тариф через збільшення ціни за пальне та обслуговування автобусів, повідомив директор товариства МЕЦ «Авто» Андрій Намака. 4 рази збирали транспортні віча, у яких брали участь 2100 осіб. Двічі протестували під міською радою, перекривали дорогу, водії не виходили на маршрути, тоді тернополяни започаткували акцію «Підвези». За цей час журналісти новин підготували 22 матеріали. Хронологія подій – далі у репортажі. 2 січня у Тернополі почав діяти диференційований тариф на проїзд у громадському транспорті. Для пасажирів, які придбали електронний квиток чи картку тернополянина, вартість проїзду не змінилась і залишилась 4 гривні у маршрутному автобусі і 3 гривні у тролейбусі. Для тих, хто розраховувався готівкою, тариф становив 5 гривень у маршрутках і 4 гривні у тролейбусах. 10 січня понад 80 автобусів у Тернополі зранку не виїхали на маршрути. Причиною страйку водіїв стала запроваджена з 2 січня електронна система розрахунку. Електронний квиток фізично водій не може давати, оскільки водію забороняється давати білети під час руху.
Друге підняття плати за проїзд відбулось 1 листопада. Вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користувались персоніфікованою карткою тернополянина, і 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, 8 гривень для тих, хто розраховувався готівкою. Я готівкою розраховувалась. Негативно, тому що все ж таки вони якось мають бути обґрунтованими. Тролейбуси в не в дуже хорошому стані. У маршрутках 6 гривень сплачували ті, в кого картка тернополянна, 7 пасажири з електронним квитком і 9 гривень готівкою. Начальник управління транспорту Тернопільської міської ради і Громадинський розповів, чому запровадили диференційовану оплату за проїзд. Щоб заставити людей купляти електронні носії, заставити, щоб вони платили електронною карточкою, щоб водій видавав квиточки і щоб як максимум, точніше, вилучити готівку з обігу в громадському пасажирському транспорті. Ці кадри відзняті 4 листопада на театральному майдані на акцію протесту проти підняття цін на проїзд у громадському транспорті зібралися 700 осіб. Наступного дня під міською радою відбулася акція протесту. У ній взяли участь близько 500 людей. До протестувальників вийшов міський голова Сергій Надал. Шановні тернополяни, враховуючи ваше звернення, я вам обіцяю, що сьогодні буде прийнято рішення призупинити попередні рішення по нових тарифах. Буде вернено до старого тарифу. Вас це влаштовує? 6 листопада міська рада повернула тарифи, які були до 1 листопада. Цього ж дня 150 приватних автобусів, крім 22 та 23, не виїхали на маршрути. Містом курсували тільки тролейбуси. 5 листопада у Тернополі розпочала діяти акція «Підвези». Тоді водії підвозили тернополян на роботу чи додому. Зараз ми знаходимося на зупинці Мазепиш у мікрорайоні «Дружба». За 20 хвилин не зупинився жоден автомобіль. 7 листопада, коли ми знімали сюжет, за 20 хвилин зупинились 3 водії. Від 11 по 25 листопада на театральному майдані відбулось 3 віча. З 17 листопада вартість проїзду у тролейбусах для пасажирів незалежно від форми розрахунку готівкою чи карткою становила 5 гривень, а в маршрутках – 6. 20 грудня відбулося останнє підняття тарифів на проїзд у громадському транспорті Тернополя. При розрахунку готівкою у тролейбусах – 6 гривень, у маршрутках – 7 гривень. При розрахунку карткою тернополяна або електронним квитком на гривню дешевше. Представник громадської організації «Центр локального розвитку та громадських ініціатив» Іван Рудакевич, який проводив моніторинг вартості проїзду в громадському транспорті у всіх обласних центрах України, прокоментував збільшення тарифів так. Я би радив нашим представникам міської ради поїхати до своїх однопартійців Івано-Франківськ і дізнатися, як там тролейбуси їздять по 3 гривні. Наприклад, Хмельницьку – 3,5 гривні за проїзд. В Києві є маршрутки по 6 гривень. Це в Києві, де відстані на порядок більше, ніж 3. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Суд у справі за позовом тернополянки Юлії Мамчак про визнання незаконною забудову у парку Національного відродження перенесли на 23 січня. Представник комунального підприємства «Тернопільбудінвест» замовник, який мав надати необхідні для проведення експертизи документи, а саме проект землеустрою щодо виділення земельної ділянки, сьогодні на чергове засідання до Тернопільського окружного адміністративного суду не з'явився. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Засідання розпочав головуючий суддя Андрій Баранюк. Не з'явився представник третьої особи, в якого суд витребував ухвалою проєкт землеустрою. Не надано. Де ще є проєкти землеустрою? Законодавство не зобов'язує замовника документації землеустрою зберігати даний проєкт. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України 18 листопада 2004 року номер 1553 про затвердження положення про Державний фонд документації землеустрою. Документація землеустрою в обов'язковому порядку розробниками подається в Держгеокадастр, де і зберігається. Вважаю за необхідне, якби надати запит в Держгеокадастр, щоб вони надали дану документацію. Вважаємо, що тут має місце зловживання правами і обов'язками, тому просимо суд у будь-якому випадку застосувати заходи процесуального впливу. Оскільки третя особа не повідомила суд навіть про можливість чи неможливість надання таких доказів, якщо суд вирішить питання про витребування даного доказу з головного управління Держгеокадастру, то тоді ми просимо застосувати до третьої особи штраф. Головуючий суддя Андрій Баранюк оголошує рішення відкласти розгляд справи. Суд відкладає розгляд справи з метою витребування оригіналу землеустрою в управлінні Геокадастру.
З цією метою суд відкладає розстав на тиждень часу на 23 число на 12 годину. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Зазначу, 10 жовтня 2017 року у парку Національного відродження почали будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія». За проектом площа забудови 758,23 метрів квадратних. 11 жовтня 2017 року тернополяни у парку провели першу акцію проти забудови. У ній взяли участь близько 20 осіб, каже один з організаторів акції Олег Синовець. 13 жовтня минулого року створили ініціативну групу з 10 тернополян, яка займається організацією акцій протесту. Головою ініціативної групи обрали тернополянку Юлію Мамчак. Останню акцію під назвою «Врятуй парк» провели на театральному майдані 28 жовтня цього року. У ній, за словами Олега Синовця, взяли участь близько 70 осіб. 9 жовтня голова ініціативної групи Юлія Мамчак подала позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на побудову спортивного комплексу під назвою «Вулична академія» у парку Національного відродження в Тернополі. 29 листопада відбулось перше судове засідання, повідомила Юлія Мамчак. Матеріали наших кореспондентів на цю тему ви можете знайти на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль. Долучайтесь, переглядайте і коментуйте. Обласна дитяча лікарня сьогодні отримала імпедансний аудіометр для діагностики слуху. Його передали представники Всеукраїнського благодійного фонду «Серця до серця» та управління сім'ї та молоді облдержадміністрації. Це обладнання вартує 315 тисяч гривень. Закупили його за кошти, які волонтери зібрали під час акції «Серця до серця» з 2 до 22 квітня минулого року. Про це розповів координатор Всеукраїнської благодійної акції «Серця до серця» в Тернопільській області Арсен Ляхоцький. Любов Гадомська розповість про це більше. Це поліклінічне відділення обласної дитячої лікарні. Медсестра Віта Целюх обстежує Богдану Ксьонджик імпедантним аудіометром. Я ставлю дитині на вушне чубочко і апарат сам робить обстеження. Я тут лікуюся, тому що в мене проблеми з слухом і лежу тут 2 рази на рік. Результат обстеження. Далі лікар вже розшифровує обстеження. За словами лікаря-отоларинголога Марії Шмигельської, сьогодні на диспансерному обліку 478 дітей з патологією слуху. Зокрема, 278 дітей – це діти-інваліди. Потребує зараз слухопротезування 68 дітей, це з них і первинні та вторинні діти. Всього імплантовано по області у нас 26 дітей. Завдяки цьому апарату ми маємо можливість дообстежити і обґрунтувати патологію середнього вуха у дітей. Координатор благодійного проєкту «Серце до серця» Арсен Ляхоцький розповідає, до збирання коштів на придбання діагностичного обладнання долучилися понад 600 волонтерів. Кожен волонтер має скриньку, має бейджик відповідний, має певну документацію, яка дозволяє йому збирати кошти. І ми проводимо її там на підприємствах, установах, організацій. І один день в рік, це фінал акції, ми виходимо на центральній площі міст, і на вулиці, і збираємо серед громадян. Цього року ми зібрали 315 тисяч гривень на це обладнання. Щороку, ми, на щастя, вдається нам збільшувати кількість волонтерів, збільшувати кількість зібраних коштів. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, на Тернопільщині акцію «Від серця до серця» проводить Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» 13-й рік поспіль разом із управлінням сім'ї та молоді облдержадміністрації. За цей час організатори акції зібрали понад 1 мільйон 760 тисяч гривень і закупили обладнання для перинатального центру, обласної дитячої лікарні та індивідуально для хворих дітей, каже Арсен Ляхоцький. Начальник управління сім'ї та молоді обласної держадміністрації Ігор Чорний повідомив, що працівники його підрозділу долучаються організаційно до проведення акції «Серце до серця». Вони розповсюджують інформаційну продукцію по районах і вищих навчальних закладах Тернопільщини, проводять навчання волонтерів. Для кращих 30 волонтерів з обласного бюджету виділяють кошти на організацію сплаву по Дністру, організовують поїздку на музичний фестиваль «Вудсток Україна», який відбувається у Львівській області.
У німецькому місті Рупольдинг завершилась естафета на дистанції 7,5 кілометрів серед чоловіків. Українська збірна, у складі якої змагався також тернопільський біатлоніст Дмитро Підручний, фінішувала сьомою. Програла лідеру естафети збірні Норвегії у 1 хвилину 36 секунд. Зазначу, п'ятий етап Кубку світу з біатлону розпочався вчора у німецькому місті Рупольдинг. Участь у ньому беруть 9 українських спортсменів, 4 чоловіків і 5 жінок. Серед них 3 спортсменів з Тернопільщини – це Дмитро Підручний, Олена Підгрушна та Анастасія Меркушина. Вчора відбулась гонка спринт на дистанції 10 кілометрів серед чоловіків. Наш Дмитро Підручний фінішував 24-м, програвши лідеру гонки, норвежцю Йоханнесу Тінгнесу Бьо, у 1 хвилину і 3 секунди. Також вчора відбулась гонка спринт на дистанції 7,5 кілометрів серед жінок. Тернополянка Анастасія Меркушина фінішувала 67-ю з 2 промахами, програвши лідеру гонки з Росії Анастасії Кузьміній у 2 хвилини 31 секунду. І ще одна тернопільська біатлоністка Олена Підгрушна фінішувала 97-ю з 3 промахами, програючи у 3 хвилини 46 секунд. На сьогодні у загальному рейтингу на Кубку світу серед жінок перша трійка не змінилась. На першому місці італійка Доротея Вірер, на другому – італійка Ліза Вітоці і на третьому – словацька біатлоністка Пауліна Фіалкова. Олена Підгрушна змістилась на 2 позиції і зараз займає 26-те місце. Юлія Джима на 31-му, Анастасія Меркушина на 33-му місці, Віта Семеренко на 35-му, Валентина Семеренко на 40-му місці і Юлія Журавок на 60-му місці. У загальному рейтингу серед чоловіків перша трійка теж не змінилась. На першому місці норвежець Йоханнес Тінгнес Бьо, на другому – росіянин Олександр Логінов, на третьому – француз Мартен Фуркат. Українські біатлоністи на сьогодні займають такі місця. Тернополянин Дмитро Підручний на 24-му місці, Артем Прима на 32-му, на 42-му місці Сергій Семенов та Артем Тищенко на 74-му місці. І завтра, 19 січня, о 15:30 у Рупольдингу в естафеті змагатимуться жінки. Бігтимуть дистанцію 6 кілометрів. У складі української збірної будуть наші біатлоністки Олена Підгрушна та Анастасія Меркушина. І на сьогодні у мене все. Дякую, що були із нами. Бажаю вам мирного вечора і лише хороших новин. Побачимось.